Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Вероніко, я хочу тобі зізнатися. Я кохаю тебе. А от і сир. Убивай її, Семе! Убивай її! Це так дивно. Сем навіть не намагався обіймати мишу. Може, він захворів? Заспокойся, любий. Все добре. Дихай глибше. Я не зміг програти мишу. І ніколи не міг. Ще змалку я дуже боюся мишей. Може, ти цього не знаєш, але вони можуть бути страшенно люди. Семе! Що це було? Вони ж думають, що ти кіт. А коти ловлять мишей. Їм подобається це робити. Ловити мишей? Ти збожеволів? Вони занадто швидко бігають. Я тобі кажу, що всі коти ловлять мишей. А якщо ти цього не робитимеш, Лівінгстони замисляться, чому так, і вони зрозуміють, що ти не справжній кіт. Ти впевнений? Так. І якщо вони нас викриють, то ти знаєш, що з нами буде потім. Нам доведеться знову повертатися до лісу. І ми знову житимемо в холоді та голоді, без даху над головою. Щодо котячої поведінки, то Сем, звичайно, дуже далекий від ідеалу. Але повір, Вашингтоне, це ще не найгірший варіант. Чудово, Вікторія, тобі цього не зрозуміти. Немає жодної причини для паніки. Але я маю узгодити з вами правила співіснування з Сухариком. Сухариком? Сухарик – це миша. Він не чіпає Лівінгстонів, а я за це щороку даю йому величезний шматок сиру. Така наша угода. Ти домовляєшся з мишею? А чому ти просто його не упіймаєш і не з'їси? З якого це дива? Лівінгстони забезпечують мене смачним кормом тричі на день. Гаразд, зробимо все як зазвичай. Цього року буде швейцарський сир або пармезан. І те інше. Що? Ти жартуєш? Мені навіть один шматок якісного сиру важко дістати. Ти хочеш два? Якщо ти мені не принесеш два шматки, у тебе будуть серйозні проблеми. Що ти маєш на увазі? Кіт, який забрав у миші сир? Дивно. Хіба ні? Не дуже. Я сама інколи не можу відірватися від сиру з пліснявою. Або від шедера. Це не так. Чесно. Єдине логічне пояснення цієї ситуації – це сотворіння не є справжнім котом. Він? Не кіт? Дуже смішно. Це неможливо. Сем найсправжнісінький кіт. Правда, Семе? Скажи, що ти кіт. Так, Семе? Ти ж кіт, правда? М'яу! М'яу! М'яу означає так. М'яу? Як я й казав. Семе так. Можливо, комусь слід нарешті відкрити Лівінгстоном правду про нього. Тобто? Скажімо так. Якщо я опинюся в потрібний час у потрібному місці, я можу показати їм, що їхній улюблений маленький котик взагалі не поводиться як котик. І зрештою вони про все здогадаються. Ти ніколи цього не зробиш. Ти навіть не уявляєш, на що я взагалі здатен. Що ти маєш на увазі? Краще не будемо зараз починати бійку. Гадаю, ми все-таки можемо з ним домовитись. Один шматок сиру чи два шматки сиру. Хіба є якась суттєва різниця? Коти ніколи не домовляються з мишами. Розмову завершено. У разі чого я вдома. Ми не можемо просто так сидіти і нічого не робити. Сухарик у будь-який момент може розкрити Лівінгстонам нашу таємницю. У нас немає вибору. Ми маємо навчити Сема ловити мишей. Ого, а чому саме мене? Бо ти кіт. І якщо ти не ловитимеш мишей, Лівінгстони нас викриють. Сюзі, ти будеш мишею. Біжи і не зупиняйся, поки Сем тебе не упіймає. Так, пане!
Що ти робиш? Оскільки ми скоро повернемося до лісу, я хочу востаннє подивитися телевізор. Це один з найкращих мисливців. Леопард може залишатись непоміченим дуже довго. Дуже-дуже довго. Семе? Ти геній! Гаразд, біг не твоя сильна сторона. А от чекати і нічого не робити – це що? Правильно? Це твоя найбільша перевага. І це означає, що нам слід використати метод леопарда. Чекати на сухарика у засідці. Можливо, нам краще віддати сухарику те, що він хоче? Тобто сир? Саме так. Але де нам знайти стільки сиру? Не знаю. У сміттєвому баку. Слухай мене уважно, Семе. Існує лише три правила. Швидкість і найголовніше, щоб не трапилось, швидкість. Можеш, будь ласка, ще раз повторити? Щойно ти його побачиш, ти хапаєш його і кидаєш у мішок. Все просто. Головне зробити це швидко. Зрозуміло. Потрібно все робити швидко. Схопити сухарика, кинути його в мішок, швидко. Схопити сухарика дуже швидко. Привіт, друже, як справи? Непогано, дякую. Хоча я трохи голодний, а так все чудово. Гол, я якраз зробив сандвічі на кухні. Можу принести тобі один, якщо хочеш. Це було б чудово. Дякую. Хоча в мене не було сумнівів, але зараз це очевидно. Ти не кіт. Йо. Не так швидко, щуряче мордо. Поквапся, Семе, ти маєш його опіймати. Швидкість. А яке там третє правило? Швидкість. Вашингтоне, він на дивані! Я знаю запах сиру, я знайду його! Фу! Якщо ви не думаєте, що я сидітиму, склавши руки до кінця своїх днів, насолоджуватимусь їхнім швейцарським сиром, то ви не помиляєтеся! Вони не розуміють, проти кого грають. Тобі вже краще? Ти заспокоївся? Ні, мені стане краще лише тоді, коли ці двоє, які називають себе котами, раз і назавжди позбудуться цього огидного гризуна. Ні, Миша! Швидше, Семе! Зараз ти маєш довести всім, що ти справжній кіт, найсправжнісінький кіт у всьому світі. Семе, зроби щось! Це якийсь жах. Що сталося з цим котом? Він навіть не може упіймати мишу. А де Вікторія? Лівінстоне, зараз ось здогадаюся, що ти не справжній кіт. Це жахливо. Хочеш скуштувати сир? Вікторія, я благаю, допоможи нам. Коти ніколи не домовляються з мишами. Якщо ти не хочеш нам допомогти, то ми самі впораємося. Ти маєш навчити Сема ловити мишей. Життя Сема зараз на волосині. Цей огидний гризун може в будь-який момент викрити його. Сем навіть спати не може. Поглянь на нього, він схожий на зомбі. Що ж, у цього зомбі чудовий апетит. Аби спіймати сухарика, Сему потрібно, ну, звичайно ж, крім витривалості, наполегливості та техніки, мотивація. Що ти маєш на увазі? Яка мотивація? Якщо у нього буде дуже серйозна причина, яка змусить його впіймати цю кляту мишу, то він це зробить. Мотивація. Зрозуміло? Любий, я не впевнена, що це вдала ідея. Якщо наші коти можуть собі дозволити нічого не робити, то я не можу сидіти, склавши руки. Поглянь, що я знайшов, Семе. Твоє улюблене печиво. Але я не впевнений, що я зможу зараз дати тобі одне. Але ти ж його справді хочеш. Ти хочеш печиво, так? Я дуже хочу печиво. У такому разі я можу віддати тобі всю пачку. Отак. Але якщо ти упіймаєш сухарика, тільки тоді ти зможеш отримати всю пачку печива. Ой!
Щасливо! Нічого! Семе! Бичево! Цей фальшивий кіт не такий дурний, як здається. Що ж, хлопці, мені час іти. До зустрічі! Прошу, пане кіт, благаю, відпустіть мене! Як ти сказав? Ти назвав мене паном котом? Так. Ви на 200% справжній кіт. І чудовий мисливець на мишей. Ви неймовірний найкращий кіт на світі. Дякую, пане кіт. Я обіцяю, що більше ніколи в житті не забігати буду будинку Лівінгстонів, чесно. Миша, вона зникла. Вона більше ніколи не повернеться. Молодець, пане кіт. Нам вдалося, ми знайшли сир. Ми врятовані. Ні.